Миколаєві вшанували захисників Донецького аеропорту. Неподалік від Миколаєва перекинулась вантажівка. Добрий день! На годиннику 13.30 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Зведений оркестр військових частин Миколаївського гарнізону сьогодні долучився до всеукраїнської акції «Вшанування пам'яті захисників Донецького аеропорту». Акція відбулася вперше на базі Миколаївського міжнародного аеропорту. Самих кіборгів на заході не було. 9.30. Музиканти готуються до виступу. Повторюють композиції. В зведеному оркестрі 50 музикантів, 4 армійських частин та 1 Національної гвардії. У програмі 5 композицій в пам'ять про загиблих кіборгів. Ці військовослужбовці, ті, що захищали, ті, що загинули люди в Донецькому аеропорту, вони до сих пір в військах служать, вони до сих пір зараз знаходяться, скажімо так, в зоні ООС. І зараз до сих пір воюють і далі захищаються все. І це дуже важливо, тобто їх згадати, ще раз підкреслити їхній подвиг, тому що недаром їх назвали кіборгами, тому що вони були в таких умовах, що ніхто не вірив, що там ще хтось є, і вже всі думали, що там вже нікого нема, але все-таки ще там ще були, ще відстоювали наш Донецький аеропорт. О 10-й годині починають грати. Дмитро Шиманський з Житомира. Служить Миколаєві у 36-й окремій бригаді морської піхоти. Разом з оркестром виконав марш нової армії. Написана вона не так давно, але вже стала хітом серед військовослужбовців. Взагалі композиція більш про те, що з нічого відродилась армія. Взагалі в тяжку хвилину знайшлися люди, які змогли стати і боронити свою державу. Начальник оркестру Національної гвардії Віктор Глухарєв розповів, як готувалися до акції та про тематику композицій. Мали декілька репетицій, не дуже багато поки що. Ми почали, створили зараз атмосферу, де ми могли би разом спілкуватися як диригенти, а також диригенти гарнізону, а також робити сумісні репетиції на базі оркестрів, які знаходяться в Миколаєві, і готуватися до всіх заходів. 5 композицій було виконано, 5 композицій, які були нібито, можна сказати, і патріотичного змісту, бо деякі, як я чув свідчення людей, брали за душу. А також ми, скорботні мелодії звучали для того, щоб люди розуміли, то люди загинули, то наші герої, то наші бійці, яких ми вшановуємо. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
В багатоквартирному будинку на вулиці Новобузькій 30-річна місцева жителька вдарила колишнього чоловіка ножем. Від отриманих ран він помер. Повідомлення про те, що у квартирі на вулиці Новобузькій, що в Інгульському районі Миколаєва, ножем поранено чоловіка, надійшло до поліції від медичних працівників близько 17 години 19 січня. На місце події приїхала слідчо-оперативна група. Від лікарів швидкої правоохоронцям стало відомо, що чоловік помер, а на тілі є колото-різані рани грудної клітини. Коли патрульні та медики зайшли до приміщення, чоловік вже був непритомний, у нього була колото-різана рана, медики намагались надати йому допомогу, але не вдалося врятувати чоловіка. Патрульні затримали всіх, хто був на місці події, викликали слідчо-оперативну групу та передали затриманих слідчим для з'ясування всіх обставин справи. Поліцейські з'ясували, що загиблим є 42-річний колишній чоловік 30-річної господарки, з яким вона та її 26-річний співмешканець влаштували застілля, під час якого між колишнім подружжям періодично виникали сварки, і колишня дружина ножем вдарила у груди чоловіка. На трасі Миколаїв-Ульянівка перекинувся вантажний автомобіль, який перевозив 6 тисяч курей. Фура рухалася з боку Миколаєва в напрямку Нової Одеси. Через сильну ожеледь машину занесло, розвернуло посеред дороги і напівпричеп з вантажем перекинувся. Водій не постраждав. Клітки з птахами, яких везли на м'ясокомбінат у Кам'янець-Подільському, розкидало по дорозі. Частина ящиків розірвалася, і кури з них розбрелися у різні боки. Дорожньо-транспортна пригода сталася в районі повороту у напрямку села Гур'ївка. Двоє осіб отримали травми внаслідок автопригоди у Вітовському районі. Близько 19.00 19 січня на об'їзній дорозі поблизу селища Зайчівське сталася дорожньо-транспортна пригода. Під час руху вантажного автомобіля МАН під керуванням 42-річного жителя Нової Одеси відірвалося кріплення причепа, після чого причеп виїхав на зустрічну смугу, де відбуло зіткнення із автомобілем Kia Sorento під керуванням 39-річного жителя Херсону. Внаслідок зіткнення причеп із вантажем перекинувся, а легковий автомобіль загорівся. Випадкові учасники дорожнього руху допомогли водієві та пасажирам легковика вибратися із транспортного засобу. Рятувальники, що прибули за викликом, загасили пожежу. У результаті автопригоди з отриманими тілесними ушкодженнями до медичного закладу було доставлено 30-річну пасажирку Kia Sorento та її 3-річного сина. Наразі їхній стан оцінюється медиками як тяжкий. У Сеговії, Іспанія, відбувся етап Кубку світу з фехтування на шаблях серед юніорок. Дві миколаївські спортсменки Валерія Проченко та Олександра Бондар успішно подолали кваліфікаційний раунд у особистому заліку, посівши 26-те та 55-те місце відповідно. Також спортсменки виступили у командному турнірі. У результаті українська збірна з 4 спортсменок посіла 10-те місце. Золото отримали німецькі шаблістки, 2-ге місце у Росії, 3-тє у Сполучених Штатів Америки. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться рівно о 17:00. Гарного вам дня та залишайтеся на телеканалі Миколаїв.